22 січня 2024 року Україна відзначає 105-ту річницю об'єднання своїх східних та західних земель. Цю дату прийнято називати Днем Соборності України. Так склалося, що сьогодні День Соборності відзначається в надзвичайно важкі для нашої країни часи. Іде повномасштабна війна з російським агресором. Але саме ці трагічні обставини дуже міцно згуртували українців і так об'єднали усіх нас, що увесь світ побачив, Україна дійсно є соборною і неділимою. Сьогодні соборність для України означає деокупацію всіх територій, захоплених ворогом, та відновлення нашої з вами єдності. Дорогою ціною нам сьогодні дістається незалежність і цілісність держави. Наші воїни постійно перебувають під ворожими обстрілами, щоденно ризикують найдорожчим – здоров'ям і власним життям заради перемоги та існування незалежної, суверенної України. Про це потрібно пам'ятати. Стою на колінах і Бога благаю за мир в Україні, за всіх, кого знаю, за рідних, чужих і взагалі незнайомих, за всіх серцю рідних і усіх невідомих. Закрий, Матір Божа, своєю рукою від кулі ворожої всіх, хто з тобою. Дай сили, дай віри, щоб з ніг нам не впасти, щоб духом своїм не змогли занепасти. Бо мир найцінніше з усіх нагород. Все вистоїть наш український народ. Бо разом ми сила, бо разом ми ціле. Лиш разом ми змінимо чорне на біле. Надзвичайно важливо пам'ятати та гідно вшановувати подвиг захисників, які віддали найцінніше у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Це своє життя. Вшануймо ж хвилиною мовчання подвиг полеглих у боротьбі за свободу і незалежність України від часів козаччини і до сьогодення. Болить душа, і сльози пам'яті стікають. У бою полеглих Україна пам'ятає. Вічна пам'ять українським героям. Прошу покласти квіти до пам'ятного знаку героям Небесної Сотні та воїнів АТО та загиблим в російсько-українській війні землякам. Запрошуються священнослужителі міста. Щирим серцем всі разом вознесемо молитву за наших воїнів, за нашу перемогу, нашу молитву, яку дав нам Господь. Молитву Отче наш, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас
від лукавого. Соборність – це символ боротьби за волю, порозуміння між людьми, часточка надії і віра у майбутнє. А майбутнє – у нашому підростаючому поколінні, яким жити у вільній, незалежній, соборній Україні. У відзначенні Дня Соборності України є живий ланцюг, в якому проявляється єдність українського народу. Такий ланцюг вперше було організовано 21 січня 1990 року між Києвом і Львовом, як символ духовної єдності людей східних і західних земель України, як запорука існування єдиної соборної України. Просимо усіх присутніх створити ланцюг єднання.